Вітаю вас на телеканалі «Київ». Прийшов час новин. Уже за мить ви дізнаєтесь про найголовніші події світу, України та Києва у викладі наших журналістів. Мера Старобільська Луганської області Володимира Живагу вбили двома пострілами. Слідство розглядає різні версії злочину. Про це «Українській правді» повідомила у вівторок начальник відділу комунікації Головного управління Нацполіції області Тетяна Погукай. За результатами проведення розтину встановлено, що смерть настала внаслідок вогнепального поранення в голову та шию. За словами Погукай, відпрацьовуються різні версії. Вбивство пов'язане з політичною діяльністю, з господарською та на побутовому підґрунті. 45-річний Володимир Живаго народився у Старобільську, був членом партії регіонів, від якої обирався до Луганської облради. Пост мера займав з минулого року після регіональних виборів, на які висувався від партії «Наш край». Донецька поліція провела спецоперації в Мар'янці і Красногорівці. Про це повідомили у прес-службі відомства. Зазначається, що для виявлення і затримання осіб, причетних до діяльності незаконних збройних формувань, а також надання допомоги місцевим жителям, до Мар'янки та Красногорівки були направлені бійці спецпідрозділу «Сокіл» та співробітники главку поліції. Операція тривала цілодобово протягом 3 діб. Поліцейські були орієнтовані на попередження проникнення диверсантів та нелегальної зброї. Наразі ситуація в Мар'янці і Красногорівці стабільна та постійно контрольована. У той же час у штабі АТО повідомляють, що бойовики продовжують порушувати перемир'я. По позиціям українських військових, поблизу Водяного, на Маріупольському напрямку бандформування російських найманців вели вогонь з 82-мм міномету, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. О півночі зафіксовано снайперський обстріл наших опорних пунктів в районі Мар'янки. Там же бойовики застосовували стрілецьку зброю. Бандформування російських окупантів здійснили обстріли позицій Збройних сил України зі стрілецької зброї неподалік Авдіївки та Новгородського. Доба в зоні проведення антитерористичної операції минула без втрат. Двоє бійців отримали поранення. Про це на традиційному брифінгу вівторок повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Компромісів на зустрічі глав МЗС країн Нормандської четвірки 3 березня у Парижі очікує міністр закордонних справ Німеччини Вальтер Штайнмайєр. Про це він заявив на спільній прес-конференції з міністром закордонних справ Павлом Клімкіним і міністром закордонних справ Франції Жаном Марком Еро. Глава МЗС Німеччини висловив переконання, що 3 березня у Парижі будуть досягнуті рішучі кроки у мінському процесі, зазначив, що йтиметься про досягнення прогресу у сфері безпеки на сході України. За словами Штайнмайєра, не можна погоджуватися з тим, що порушується перемир'я на Донбасі. Ну, а своєю чергою міністр закордонних справ України Павло Клімкін вважає, що російське бачення виконання мінських угод стосується спроби інтегрувати в Україну Донбас для дестабілізації ситуації. На його думку, українське бачення виконання мінських угод від деескалації до стабілізації. На думку Клімкіна, для цього потрібно насамперед досягти реальної безпеки, а вона можлива, щойно на Донбасі не буде російських регулярних військ, якщо на Донбас перестане потрапляти зброя, боєприпаси і все, що Росія намагається всі ці місяці туди постачати. Рухаємося далі. Високопоставлені американські політики стурбовані політичною ситуацією в Україні та наголошують на необхідності швидких реформ. Про це зазначив мер Києва Віталій Кличко, який наразі перебуває з офіційним візитом у Вашингтоні. Докладніше у сюжеті Вадима Ярошенка. Після робочих зустрічей у Вашингтоні з помічником держсекретаря Сполучених Штатів Вікторією Нуланд, сенатором Джоном Маккейном, а також контактів з політичними експертами в Atlantic Council, Віталій Кличко наголосив, що американські політики, говорячи про Україну, відзначають невідкладність реформування прокуратури та ефективну боротьбу з корупцією. Всі говорили про корупцію, всі говорили про реформу прокуратури і всі очікують прокурора в Україні, який змог би взяти на себе відповідальність і змог би довести до кінця реформи, тому що всі розуміють, без боротьби проти корупції жодна з реформ не буде реалізована, не буде успішна. Мер зазначає, усіх, з ким він зустрічався, цікавить і тривожить політична ситуація в Україні. Усі наголошували на критичній необхідності перетворень, які відчують люди. Інакше вийти з цієї кризової ситуації буде дуже складно. Всі розуміють, замість того, щоб концентруватися на реформах, які потрібно реалізувати, на сьогоднішній день політики шукають вихід, як їм вийти з кризи.
Багато разів згадувалось про те, що ця ситуація нагадує ситуацію після помаранчевої революції, коли люди, які прийшли втілити в життя очікування людей, почали розбиратись між собою. Нарешті-решт, замість того, щоб реалізувати очікування, вони почали ділити посади, боротись за вплив і так далі. Віталій Кличко переконаний, що сьогодні треба говорити про призначення уряду і прем'єра не за політичними мотивами і квотами, а за здатністю втілювати необхідні зміни. Без того, щоб кожен українець відчув на собі зміни в житті, успіху України добитись буде дуже тяжко. І ключова складова – це інтереси країни повинні бути перед усім і перед інтересами окремих, чи перед амбіціями окремих політиків. Про те, що насамперед важливі не обличчя і прізвища, а ті зміни, які вони здатні втілити, наголосила і помічник держсекретаря Вікторія Нуланд. А сенатор Маккейн запевнив українців у своїй підтримці і допомозі. Хочу звернутися до моїх друзів з України. Наші думки та молитви з вами. Ми дуже хвилюємося через відновлення російської агресії. Я боротимуся, щоб ви отримали захисне озброєння, якого потребуєте. Я також сподіваюся, що теперішня політична нестабільність може бути вирішена, і народ України матиме кращу економіку і уряд, якому зможе довіряти. Я завжди з вами. Володимир Шенко, телеканал Київ. Комісія Київради з питань ЖКГ звернеться до парламенту щодо прийняття закону про роздільний збір побутових відходів. Сьогодні на засіданні депутати підтримали петицію про відокремлений збір сміття. За словами авторки електронного звернення Катерини Соколової, Київ щомісяця продукує 100 тисяч тонн твердих побутових відходів, 3% з яких відправляються на переробку. Основна частина сміття вивозиться на численні полігони, а також на стихійні звалища. Аби вирішити цю проблему, авторка петиції пропонує запровадити цивілізовану європейську систему управління відходами. Під час обговорення директор КП «Київкомунсервіс» Євген Русін зазначив, що через правовий вакуум наразі відходи економічно вигідніше поховати, аніж переробити. Інвалідність – не вирок, а інше життя. На долю цих людей випали нелегкі випробування, та вони долають труднощі, виявляючи виняткову силу духу, а ще дивують своїми вміннями та допомагають іншим. Про життя людей в інвалідному візку та як пристосована столиця до їх потреб розкаже Оксана Щерба. В інвалідному візку Олег Миколайович з 13 років зламав хребет під час плавання, та після травми життя не закінчилось. У візку здійснив мрію дитинства, здобув чимало спортивних нагород. Життя продовжується, хочеться брати участь у тих змінах, які відбуваються в суспільстві, тому, ну і, мабуть, схильність характеру така. І навіть тепер, коли Олег Миколайович не може ходити і наповну працювати руками, він залишається основним годувальником сім'ї. Працює юристом, а ще допомагає іншим людям з фізичними вадами адаптуватися до життя. Оскільки я є інструктором активної реабілітації, ми так і навчаємо людей, які попадають в цю ситуацію, що найперше – це стабілізація стану здоров'я, далі – зручний технічний засіб реабілітації, пристосування помешкання, далі навчання, заняття спортом або працевлаштування. Створити зручні умови у себе вдома може кожна особа з особливими потребами. Та достатньо виїхати за межі будинку, як перешкоди на кожному кроці. На вулиці, де працює Володимир, першою перешкодою є високий бордюр. А саме цим пішохідним переходом скористатися людині в колясці неможливо. Неможливо скористатися комусь безпечно, а хтось взагалі не зможе без спеціальних навичок подолати самостійно. Для експерименту прямуємо в іншу сторону. По дорозі кафе, та потрапити туди не можемо, бо надто високі сходи та немає пандусів. А ось цим переходом людина у візку може скористатися. Поряд з тим, що там, де враховуються потреби маломобільних груп населення, є ситуації, коли це не враховано. Ну, зазвичай говорять про недостатність коштів. Я би сказав так, що недостатність коштів – це, може, найменший чинник. Однозначно. Головне – бажання. Бажання щось створити.
І хоча грошей дійсно бракує, у рамках проєкту «Безбар'єрна Україна» у Києві побудували пандуси, зробили пониження на переходах та пустили зручний транспорт. Зараз можу сказати, що вже збільшилася кількість доступних автобусів і є позитивна зміна в цьому напрямку. Але часто буває, що, наприклад, сам підйомник, пандус, який в автобусі, він або не працює, або поламаний. Стосовно соціального забезпечення людей з інвалідністю, тут ситуація краща. Особи з інвалідністю отримують щомісячну допомогу від 1000 гривень, а також пільги та засоби реабілітації. Інваліди міста Києва повністю забезпечуються технічними засобами реабілітації, додатково до гарантій держави, в тому числі візки, електричні скутери для інсультників. Цього року вже буде входити це безкоштовне протезування, забезпечення палицями, милицями. Департаменти додають, крім соціальної допомоги, потрібно створити для людей з інвалідністю спеціальні умови праці та дати змогу працювати на рівні з іншими. Оксана Щерба, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Що ж, на цьому все. Більше новин о 15:00 у викладі мого колеги Олекси Кіпкало. Ну, я з вами прощаюся до завтра. Зустрінемося о 13:00. Наразі в ефірі телеканалу «Київ» програма «Громадська приймальня». І її, як завжди, чарівна ведуча Лейла Мамедова. Зустрічайте.